Починаємо зі статистики. За минулу добу, 25 серпня, коронавірусну хворобу виявили ще у 18 мешканців Донеччини. 10 у Маріуполі, 3 у Бахмуті, 2 у Слов'янську, по одному у Краматорську, Лиманській ОТГ та Мангушському районі. Загалом на Донеччині 1258 випадків COVID-19, 928 пацієнтів одужали. Таку інформацію розмістив голова ДОНОДА Павло Кириленко на своїй сторінці у соцмережах.